Один із пунктів незламності на Тернопільщині розгорнули у підгороднянській школі. Його облаштували в актовому залі. Тут є місце, де можна зарядити техніку або приготувати гарячі напої. Є аптечка та питна вода. Жителька Підгороднього Валентина Болячко каже, прийшла сюди вперше. Вчора світло в 11-й дня виключили і немає. Його так і досі немає. Ну, звичайно, мобільні телефони підзарядити потрібно. Тому почули про пункт і я прийшла сюди. Ганна Хома теж прийшла до пункту, щоб зарядити телефони. Каже, вдома має павербанк, але його не вистачає. Принесла телефон своєї сусідки, знайомої, тому що теж не було як зарядити телефон, як вже знаємо, що електропостачання у нас немає вчорашнього дня з 11 години. Потепер, ну, зв'язок треба, тому що ми відправляємо дітей в школу, і ну, з ними теж треба зв'язок тримати, чи доїхали, коли приїдуть. Ну. І взагалі ну, це вже невід'ємна річ в нашому житті. Разом із Ганною прийшла її донька Анна Марія. Вона розмальовує у дитячому кутку. Я малюю, читаю книжку. Бігаємо з друзями, лазимо по лазинкам, віддихаємо, бавимося з ляльками. Деколи бігаємо на двір, поки телефон заряджається, грати сніжки. У Підгороднянській громаді розгорнули 7 таких пунктів незламності, каже заступник сільського голови Володимир Осядач. Ми вирішили в кожному населеному пункті громади відкрити пункт незламності. Вони практично діють на базі шкіл чи садочків, враховуючи те, що коли ми вже готувалися до навчального процесу, в кожному приміщенні є укриття. А це мобільний пункт незламності біля Березолю в Тернополі. Всередині чергують рятувальники та психолог. Також є інтернет, розетки та гаряча вода. Переселенка з Києва Дарія Мігунова прийшла до пункту з донькою. Каже, у них світла немає з першої ночі. Вже сидимо, поки зарядяться телефони, другу годину сидимо. Там то дуже добре, що є чай їсти. Я приїхав з Маріуполя. Знімаємо квартиру тут, живемо. Зараз нема світла, прийшли сюди. Погрітися, зарядити телефон. Загалом на Тернопільщині 101 пункт незламності. 4 із них – мобільні, розповіла речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. Пункти обігріву працюють цілодобово за виключенням комендантської години. Після 23-ї години тут, звичайно, перебувають рятувальники, вони чергують, але люди у комендантську годину по вулицях не ходять, перебувають у своїх будівлях, тому пункти не приймають потребуючих у комендантську годину. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.